наша вільна. Робилася, не дихає, так от тільки родила її. Алеша, добивай. Вже наділись? Забираем ребенка. Ты повинна здесь на месте. Сейчас нам поможем. Хорошо. Папа, извините. Раскрывай. Да, раскрывай. Можно и металла там. Леша. Что было там? Операційна? Так. Ні. Не треба. Не треба. Далі, що робите? Щас. Амбушка не дише. Дитяча? Да. Не дише. Дитяча. Вадика підключаємо. Отсос. Щас. Отсос детський. Детський отсос. Вадичек стоит без дела. Паша, дай ему амбушку. Вадик. Отсос. Амбушка есть. Да. Ну, знаешь, работаем. Есть? Санасы? Ой, живот. Ем. Леша, забирай ребенка. Я занимаюсь жинкой. Да. Пеленочку расстели. Шо-шо? Инструментарий я не раскрываю. Два зажимы, ножницы сюда. Пеленочку расстели, ребенка на пеленок. Так, пересекли пуповину. Відєднуємо. Пересекли пуповину. 10. Паша, ты с ребенком? 30. Я, собственно, давай. Есть, положили. Сейчас, зайчик. Все. Переходимо на сторону. Сейчас, зайчик, все нормально. Дихание. На счет три. Переходим на пол. Раз, два, три. Дыхание. Сейчас, зайчик. Регулярно? Восемь. Вадик, постарайся сейчас двумя пальчиками. Да. Делаешь массаж. Пульс. Через 30 раз в блоке. Я на уровне закрываю. Капиллярное давление. Все, зайчик. Ну, живите, показываю. Вариант пуповинного доступа у нас есть? После тут уже. А чего немає? После тут уже отделен? Нет. Живот болит, что ли? Ой, болит. Это на пуховину, да? Таз як твій. Кровотеча есть? Пока что не поставлю. Это катализация. Ще, зайчик, займаємося, ми переживаємо. Все гарно, зайчик. Все. Не пійсти. Массаж матки на кулаки проводим. Так, встановлено. Есть контроль. Встановлено. Выделяется. Все, зайчик, что ты готов будешь? Все там будет гарно. Все хорошо. Все будет гарно. Набирали фізрощин для того, щоб промити. Добре. Промили. Артеріальний тиск. Я під'єдную систему. Все добре. Фізрощин.
Люба закрою. Прийнято. Все, замечательно, Саша. Все хорошо, все вже роблять. Все вже займається. Не переживай, все буде хорошо. Сьогодні? Оціню. Десь папа. Де папа? Да, папа. Піди, йди. Все хорошо, молодець. 10. Відсутнє. Відсутнє, ладиш, хто добре? Набираю ампулу адреналіна. Що робите? Добре, як? Розвожу на 9 живота. Клапан підрочено 40 мм. Саш, робить. Було відділення. Це ми зробили. З якою пологою дитина? 3 кілограми народився. 3 кілограми. 10 мг на кілограм, 30. З розчину 100 мл набираємо 3 мл розчину, вводимо. Все хорошо. Дихання? Струйно. 30 мг. Дихання? Адреналіну. Мікрограм, братуш. Прийнято. Все хорошо. Симетрично? Відсутня закладівка. Продовжуємо. Це буде хорошо. Доступ. Адреналін 30 мікрограм. Пішло. Інфузія це зрозуміло. Це буде добре. Відсутствує. Санація ще разок. Санація. Там санація. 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 Подготовлено до пацієнта. Бачиш, там нічого, да? Одна хвилина до кінця. Похоже, знаєш, щасливий похоже. Не знаю. Труба підключена. Кривий балон. Включений апарат. Режим. Режим штучна вентиляція. Виставляємо. Частота. Ой. 30 мікрограм. Ще 30 мікрограм. Ще 3 мл набрали. Кінець. Час вийшов. Дякуємо, стоп.